привіт, хочу вам показати дуже класний комплект, так та класненький від бренду More Kids. Він складається з ось такого свитшотика і штанців. Дуже класний ніжний принт. У нас цей стиль все-таки бавовни, матеріал м'який, приємний на дотик. Маємо ось такі стильні розрізи в кінці і рукавчики йдуть на таких манжетиках. Ручно розчіпається з допомогою ось таких двох кнопочок, тому легко, без проблем буде одягати на рука. Ось так свитшотик виглядає ззаду. Як бачите, тут невеличкий манжетик, а всередині у нас іде махрова ниточка. Є гесенька та приємна до тіла. Штанці йдуть з дуже класним ніжним принтом. Дивіться, як гарно виглядає. Тут у нас у складі 80% бавовни ручного завуженого крою закінчується манжетиками. Ось так вони виглядають ззаду. Тут ручна озвучка і всередині вони йдуть на плісі. Тому надзвичайно є гесенькі, теплесенькі та приємні до тіла. Класний комплект, він підійде як домашній одяг для щоденних прогулянок та навіть подорожей, адже він теплий та комфортний. Його можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. І не забувайте перед покупками заглядати у табу церайних замрів, щоб дало обрати вас. А ми тим часом хочемо побажати для вашого шопінгу на ilovemommy.com.ua.